Які заклади готові приймати хворих на коронавірус в області, визначалися чиновники. Світловодськ, де не було мера, позбувся ще й секретаря міськради. І чим відрізняються нові 200 гривень від старих, сьогодні розповімо у випуску. Вечір добрий. Хворих на коронавірус готові приймати медики Кіровоградщини. Наразі в регіоні створили дві госпітальні бази для таких пацієнтів – обласні лікарні і Кропивницькій центральній міській лікарні. За словами очільника Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олега Рибальченка, заклади оснащені спеціалізованими інфекційними боксованими відділеннями і реанімаціями. Також мають необхідні біозахисні костюми, ізоляційні халати, респіратори, медичні маски і медпрепарати. Якщо є прояви клінічні, тобто прояви захворювання, ця людина має бути госпіталізована. От госпіталізація буде відбуватися спеціальною бригадою, визначеною нами. Таких декілька бригад визначено в області. Це бригада екстреної медичної допомоги, тобто швидка, яка з будь-якого району забере хворого пацієнта, якщо буде підозра на такі обставини. І відповідно цей пацієнт буде госпіталізований в визначені нами госпітальні бази. Смерть від лептоспірозу зафіксували в Кропивницькому. Це перший випадок цьогоріч. Занедужав 51-річний чоловік. Його у важкому стані без свідомості доставили в реанімацію. Однак медики не змогли врятувати йому життя. Наразі епідеміологи з'ясовують, де було джерело інфекції та як чоловік заразився. Торік в області зареєстрували 6 випадків лептоспірозу. Нагадаю, в основному переносниками недуги є гризуни. У нього з'явилася висока температура 38 і вище градусів, біль у литкових м'язах, пожовтіння, біль у литкових м'язах ніг, пожовтіння склер очей, а також загальне недомагання. Звернувся він на 5-й день від захворювання. Активісти стали на захист ветеранів війни. Вимагають у перших осіб держави і у МОЗу відкоригувати медичну реформу, що набуває чинності 1 квітня, і зберегти належне фінансування на лікування ветеранів. Учора на термінове виїздне засідання зібралася комісія громадської ради з соціальних питань при облдержадміністрації. Активісти наголошують, не можна позбавляти державних гарантій на повне лікування ветеранів і військових. Адже практично всі, хто повернулися з зони бойових дій, мають політравми. Натомість МОЗ нині пропонує сплачувати за лікування лише однієї недуги, решту перекласти на гаманець самих пацієнтів госпіталів. Я знаю, хто приходить, що мінімум 5 патологій, а я зможу тільки одну лічити. Вибачте, я от скажу, оце і все. Хочемо звернутися до Верховної Ради, до президента, хочемо звернутися до Кабміну, щоб призупинити в цій частині реформу, тому що ніде не визначено, як бути ветераном війни. Патрульному поліцейському Артему Бондаренку, якого підозрюють у спричиненні смерті 51-річного кропивничанина Олександра Собченка, Миколаївський апеляційний суд пом'якшив запобіжний захід. Однак рішення суду першої інстанції про відсторонення копа від посади залишив у силі. Нашим рішенням було скасовано ухвалу заводського суду і змінено запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на нічний. Нагадаю, Олександр Собченко помер внаслідок інциденту з кропивницькими патрульнями торік у липні. Згідно з результатами першої судово-медичної експертизи, вини копів у смерті не було. Друга експертиза, яку провели в Харкові на вимогу рідних чоловіка, вказала, що смерть настала внаслідок удушення. Державне бюро розслідувань на підставі цих даних оголосило патрульному про підозру, а Миколаївський суд обрав запобіжний захід. Депутати Голованівської селищної ради звернулися до поліції через зірваний вчора негодою дах тамтешньої районної лікарні. Кажуть, винна не стільки стихія, скільки ті, хто ремонтували покрівлю. У 2013-му, за словами голови селищної ради Сергія Цобенка, підрядники встановили дах із порушеннями інженерно-технічних норм. Рік назад збиралась комісія і з усіма висновки, що там все криша аварійна і що вона в неналежному стані. Документів немає. Я не знаю, хто підрядник, хто її виконавець. Ми зараз направляємо справи в поліцію. Поліція буде розслідувати, потім КВД робить якісь висновки. Як вони мають без документів розслідувати, не виявляється. Я думаю, це не випадково, що документи зниклися. На сьогоднішній день дощу немає, слава Богу.
53-річну жінку, на яку вчора під час буревію впало дерево у середмісті Кропивницького, оперуватимуть. Попри шок, забої та перелом ноги, медики оцінюють її стан як задовільний. Жінку госпіталізували в травматологічне відділення обласної лікарні. У неї перелом шийки стегна, наразі її готують до операції. У лікарні постраждала проведе щонайменше 2 тижні, а далі на неї чекає тривала реабілітація. У пам'ять про загиблого на Сході героя Дмитра Цуркана знам'янчани мають намір встановити меморіальну дошку. Місце обрали не випадково – фасад 3-ї школи. Там навчався Дмитро. Загинув майор міліції 29 серпня 2014 року в Іловайському котлі. Поховали його в знам'янці. Тоді, незважаючи на проливний дощ, попрощатися з героєм прийшли сотні місця. Правоохоронця посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. А торік, у жовтні, меморіальну дошку Дмитрові Цуркану відкрили на фасаді Печерського управління поліції в Києві. Світловодські депутати міняють очільників міста. Раніше вони позбавили повноважень міського голову Валентина Козярчука. А вчора сесія вдруге спробувала відправити у відставку секретаря міськради Юрія Сап'янова. За проголосували 21 депутат. І цих голосів вистачило для прийняття рішення. Було проведено згідно чинного законодавства голосування з приводу про дострокове припинення повноважень секретаря Світловодської міської ради Сап'янова Юрія Олександровича. Комісія отримала 30 бюлетенів. Прийняли участь в голосуванні 23 депутати. Невикористані бюлетені – 7 штук, 21 з позначкою «за» і 2 з позначкою «утримались». Однак секретар міської ради Юрій Сап'янов переконаний, рішення незаконне, тому звернувся до поліції. І апарат ради, юридичний відділ подав таку, значить, відповідь, що не проекти, а не рішення в апараті ради не зареєстровані. На сайті було оприлюднено про припинення повноважень з підписом якогось головуючого Шаповала і печатка не міської ради, а вірно. Ці документи, які є, вони не є якимись законними. Оновлені 200 гривень віднині ввів в обіг Нацбанк України. На осучасненій банкноті портрет Лесі Українки перемістили в центр, раніше був з правого боку. Запровадили нові оптично змінні елементи, а також посилили захист. Новими банкнотами Нацбанк заміщуватиме зношені та пошкоджені 200 гривень зразка 2007 року. Тож терміново міняти купюри необхідності немає. Популяція оленя благородного збільшилась на Кіровоградщині на 10% порівняно з минулим роком. Як зазначають в обласному управлінні лісового мисливського господарства, нині в угіддях нарахували 225 особин. Також побільшало оленів плямистих і козуль. Втім, чисельність інших видів мисливських тварин знижується, констатують лісівники. Поменшало, зокрема, кабанів і зайців. І це вся інформація на сьогодні, але не перемикайте. Далі традиційний прогноз погоди від Марії Тарасенко. Лишайтеся з нами. Вітаю, в ефірі прогноз погоди. У середу 26 лютого синоптики обіцяють переважно хмарну погоду з проясненнями. Істотних опадів не передбачають. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 8 до 13 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 10 до 12 градусів вище 0. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Завтра прийде потепління, яке протримається як мінімум тиждень. Погода буде переважно без опадів. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».